Серед східних хребтів колумбійських Анд за 200 кілометрів від Боготи сховане місто скарбів. Місто авантюристів і мрійників, де в кожного є шанс знайти нереальні багатства. Мене звати Джохайро. Я мрію знайти смарагд за 2000 мільйонів. Мене звати Мігер. Я мрію знайти смарагд за 20 тисяч мільйонів песо. Це Мусо – смарагдова столиця світу. Регіон, де коштовне каміння оцінюється сумами, недосяжними для розуміння простих людей. І лише один камінець може втілити всі заповітні мрії. Коли я знайду смарагд, мрію вирушити у подорож по світу. Купити будинок для батьків і вивчитися на інженера. Оплатити освіту сина. У шахтах Мусо добувають 90% найдорожчих смарагдів у світі. Кілька разів на тиждень у Боготу, столицю Колумбії, відправляють вертольоти з найкращими екземплярами, щоб принести власникам родовищ мільйони доларів. А як саме дістають камені мрії з-під землі, ми сьогодні з'ясуємо. Наша експедиція місцями смарагдової лихоманки 19-20 століть триває. Ми вже випробували долю на копальнях зі старателями. Я знайшов. Є мій перший смарагд. А сьогодні вирушимо туди, де трапляються найбільші знахідки – у смарагдові шахти Мусо. І якщо десь у Колумбії існує місце, де можна швидко стати мільйонером, то воно саме тут. На околицях містечка сотні смарагдових шахт. Частина із них належить колумбійцям, а частина – іноземним корпораціям. Десь використовують відбійні молотки, а десь – динаміт. Деякі шахти сертифіковані, а деякі давним-давно закриті. Але авантюристи туди спускаються щодня, попри смертельну небезпеку, щоб випробувати долю. Кожен день у Мусо – це новий шанс зірвати великий куш. Перед початком робочого дня шахтарі ненадовго заходять на центральну площу, надихнутися на новий робочий день. Зранку тут дуже багато мужиків з сумочками. І що ці мужики продають? Як ви думаєте, що можуть продавати в головному смарагдовому місті на планеті? Це у вас смарагди? Знайшов, коли перебирав породу складовища. А що, тут на кладовищах теж шукають смарагди? Тобто ви знайшли вже виріб, я перепрошую за питання, чи не оброблені камені? Виріб. Це було на якомусь тілі? Ні, просто в землі, під могилами. Вам не страшно носити? Там же, мабуть, не зовсім смарагдова енергетика. А що тут такого? Про цей спосіб добування смарагдів у нашій експедиції ми ще не чули. І розбиратися в його тонкощах якось не хочеться. А ви де працюєте? На шахті. А що ви сьогодні робите на ринку? Дивлюся. Бачите, тут люди живуть смарагдами. Навіть ті люди, які щодня з ними працюють, приходять у вільний від роботи час, щоб подивитись, що продається. Подивись, 10 тисяч доларів. А це 40 тисяч доларів. А який на цьому ринку найдорожчий камінь? Дорогих тут не показують. Тобто 40 тисяч доларів – це недорого? Ні, смарагди – єдиний бізнес у світі, де без копійки в кишені ти через хвилину можеш бути вже з мільйоном доларів. Недарма в народі Мусо називають казино посеред Анд. У цьому місті у кожного є шанс виграти щось солідне. Але на вулицях міста, крім жвавих продавців з дорогим камінням, можна побачити чоловіка, який нагадує. Шахти не тільки шанс збагатитися, а ще й великий ризик та небезпека. Це Сандер, колишній шахтар, який пережив обвал на шахті Коскуес. За спробу стати мільйонером чоловік втратив ногу. Розкажіть, як це сталося? Я розумію, що це складно. Згадайте, будь ласка, цей момент. Це сталося 24 роки тому. 26 серпня 1997 року. Ми вивозили породу, аж раптом нас накрило. Спочатку я нічого не відчув. Ви знепритомніли? Ні, я був притомний. Тому що був шок? Потім я відчув біль і величезну вагу на спині і ногах. Я озирнувся навколо і нікого не побачив. Усіх завалило. На щастя, неподалік були шахтарі, які обідали. Вони побачили, що сталося, і прибігли на допомогу. Але вони не змогли витягти інших. Тільки мене. Чому стався обвал? Якраз над нами був тунель. Він і обвалився. Як ви почали жити далі? Мене, звісно, більше не беруть на роботу в шахту.
довелося перейти в торгівлю смарагдами. На життя вистачає, але це невеликі гроші. Скажіть, а взагалі багато таких випадків буває на шахтах? Так, у Мусо дуже багато нелегальних шахт. Там не ведуть статистику. Тому скільки людей гине насправді, ніхто не може порахувати як слід. Хай яка небезпечна робота шахтаря, від охочих нема відбою. Бо саме в шахтах найбільший шанс знайти найбільший смарагд. Сьогодні нам випав унікальний шанс. Ми дістали дозвіл на видобуток в одній із шахт Мусо, щоб побачити, як офіційно стають мільйонерами у смарагдовій столиці світу. Ми зараз прийшли в офіс компанії, яка видобуває смарагди. Буенос діас. Здрастуйте. Як вас звати? Марі. Я власниця і адміністраторка шахти. Дуже приємно, Діма. Зараз видамо тобі форму і захисну каску. А заразом познайомимося з колегами. Буенос діас. Здрастуйте. Діма. Джохайро Гонсалес. Вас як звати? Даніель Барелла. Андерсон Марена. Дуже приємно. Ви тут живете? Ми тут з понеділка по п'ятницю, а на вихідні їдемо додому. Надівай каску і черевики. Так, є. Ну що, ходімо? Ну що, друзі, чого ми тільки не добували в шахтах під землею, але смарагдів ще не добували. А це один з найдорожчих каменів у світі. Чистий смарагд без домішок вагою близько 5 каратів може коштувати дорожче за діамант. І кожен сподівається знайти саме такий. Перед роботою неодмінно перекличка. Андерсон? Я. Джонч? Є. У кінці зміни за цим списком звірять, чи всі повернулися з шахти. Діма. Діма? Ласкаво просимо. Тебе теж занесемо до списку на сьогодні. А тепер ходімо помолимося Діві Марії. Уявляєте, перед початком робочого дня люди моляться, просять, щоб усе обійшлося добре, щоб не було ніяких обвалів. Наша добра, люба Марія, ми просимо тебе захистити нас, щоб ми живими і здоровими повернулися до наших сімей. Зроби нам ласку, щоб ми знайшли красиві і дорогі камені. Амінь. Кожен із цих хлопців молиться абсолютно щиро. У шахті не існує гарантії успіху, як і гарантії безпеки. Кожен сподівається на вищі сили або на удачу. Ходімо. Краєвид просто фантастичний, неймовірний. І це саме те місце, де понад 400 років щонайменше триває смарагдова лихоманка. Ми вже бачили, як добувають смарагди традиційними методами, а зараз побачимо сертифіковану шахту. Хлопці на вході пояснюють, як усе влаштовано. Спочатку ми вмикаємо генератор, потім компресор для подавання кисню. По цьому шлангу надходить кисень на глибину, а ось вагонетки, за допомогою яких дістають породу. На вході нас зустрічає ще один шахтар. Буенос діас, сеньоре. Здрастуйте. Як вас звати? Тоніо. Теж зараз заходите на зміну? Я начальник. Виходить, є власниця, а є начальник шахти. Взагалі-то я чоловік хазяйки. Найдорожчий камінь у вашій біографії? Приблизно 500 мільйонів песо. Вмикаємо калькулятор. 131,5 тисячі доларів. Дуже вражає. Усе, що стосується смарагдів, на 80% удача. Можна дуже довго працювати і нічого не знаходити. Але коли ми все-таки щось знаходимо, окупається вся наша праця. Бо це дуже дорогі камені. До речі, питання. Хлопці, тільки не ображайтеся, що я поставлю його при вас. Як ви контролюєте працівників під час видобутку? Бо якщо хтось побачив великий смарагд, то він може тихенько покласти в кишеню, і прибуток тоді опиниться не на рахунку підприємства, а в робітника. Це дуже складно проконтролювати. Якщо я поруч тієї миті, коли знаходять камінь, мені його віддають, а якщо ні, залишають собі. Шахтарі працюють з більшим ентузіазмом, якщо вірять, що знайдуть смарагд, і зможуть стати такими ж багатими, як власники шахт. Друзі, просто унікальна земля, унікальна традиція, і ми ще раз маємо підтвердження, що Колумбія – це країна азартних людей, мрійників, які готові заради мрії все життя дробити, копати цю породу, щоб якось знайти камінь і повністю змінити своє життя. Мабуть, сьогодні ще один шанс, бо кожен день – це шанс. Шеф, даєте добро спускатися? А вже ж. Дякую. Ну що, поїхали? Каска реально потрібна, бо, бачите, ось висота. Тут уже менше, ніж 1,80 м. Треба пригинатися. Сані з його зростом взагалі важко йти. Дивіться. Бачите, вже вода. Недарма взували чоботи. Сеньоре, а що це за вода? Звідки вона?
Смарагди є там, де є розломи у породі. А з цих розломів течуть підземні води. І ось ті самі шланги, які забезпечують нам найголовніше – наше життя. Якщо з цим шлангом щось станеться, а тут, до речі, бачите, він заклеєний скотчем, це кінець, тому що не буде повітря. Певний ризик є, і люди випадково тут гинуть. Дивлячись на смарагди в гламурних ювелірних магазинах, навіть не замислюйся, у яких негламурних умовах їх добувають. І це ми тільки починаємо спуск у шахту. Бачите, отут світла порода. Отже, ми копаємо у правильному напрямку. Як називається цей камінь? Це кальцит. Кальцит – це сусід смарагдів у Колумбії. Якщо знаходиш кальцит, отже, варто копати. Тому що можливий джекпот. Але є ще один предвісник смарагдів – пірит. У народі його називають золотом дурнів. Через незнання дехто плутає блискучу породу з коштовним металом. Але для тих, хто розбирається, кальцит і пірит – вказівники в пошуку скарбів. Круті повороти. Тут уже вужчий коридор. Подивіться, який напір. Який потік. Ахай йому. Усе-таки доведеться спускатися дуже глибоко вниз. Уху, добре так. Тут 18 метрів глибини. Бачите, цей шланг з повітрям повертає тут і теж іде туди вниз. Добре, а як люди спускаються? Де ліфт? Драбиною. А, тут нема ліфта. Треба зачекати, поки відкачають воду, і хвилин через 10 спустимося. За ніч шахта повністю заповнюється водою. Перш ніж спуститися, її треба відкачати. Поки шахтарі працюють на глибині, вода постійно прибуває туди. І її безперервно відкачують. Уявляєте, якщо щось з насосом, можна там лишитись і втопитись. Банально втопитись у шахті. Що далі ми заходимо в шахту, то більше трапляється способів тут загинути. Обвал чи відсутність кисню – ще більш-менш зрозумілі загрози. А от втопитися в шахті – це, можна сказати, екзотика. Воду нарешті відкачали. Починаємо спуск по черзі. Ніяких страховок, ніяких мотузок. Дивіться, іде один, стає наступний. Обов'язково закриває, чекає, поки людина спуститься вниз. І тільки після цього можна відкривати цю хвірточку і йти далі. Це правило існує на випадок, якщо хтось зірветься з драбини, щоб падаючи не вбити тих, хто нижче. Підходить наша з Саною черга спускатися. Головне в будь-якій ситуації – зберігати спокій. Треба міцно триматися. У тебе завжди має бути 3 точки опори. І якщо ти забрав руку, то 2 ноги і рука мають залишатися на драбині. Якщо стомишся, можеш обхопити драбину руками і відпочити. Якщо забракне сил піднятися, подай знак, тобі спустять мотузку і дістануть. Ось, будь ласка, першим спускається Саня. Саню, давай, щасти. Я зачиняю хвіртку. Саша спустився і відійшов у бік. Тепер моя черга. Ну що, друзі, я йду. Драбина хороша, металева, надійна. Отак, друзі, маю надію, сьогодні будуть добуті наші перші смарагди. Глибина 18 метрів, жодних страховок. Усе дуже мокро, слизько. Навколо град дерев'яна рама. Дуже легко посковзнутися, бо все мокре, покрите глиною, якоюсь земляною породою. Техніка безпеки шкутильгає навіть тут. Навіть на офіційній шахті. Тут весь шланг життєзабезпечення пошкоджений. Дивіться. Тут уже важче дихати. І жарко дуже. Відчуваю по серцебиттю, що реально бракує кисню. Але шахтарі до цього звикли. Щойно вся бригада опиняється в шахті, вмикають відбійний молоток. Сантиметр за сантиметром кам'яну породу починають відколювати від стін шахти. Усі дивляться за процесом невідривно. Кожен сподівається помітити коштовний камінь. Тут, у Мусо, кожен вибирає свій спосіб збагатитися на смарагдах. Хтось перемиває породу в річці, хтось торгує. Але тим, хто вирішив зірвати куш у шахті, не позаздриш. Підземні води заливають шахтарю лице. Дрібний пил змішується з водою і покриває людей з ніг до голови. А потоки бруду, що лються безупинно, заважають дихати. Важкий відбійний молоток треба весь час тримати в повітрі. Але роботу не спиняють ні на мить. Смарагди можуть виявитися в породі будь-якої миті. Дуже гучно. Нічого не чути. Гуркіт, наче вибухи. Крапає згори. Наче йде дощ. Видно, як йому важко. Він мокрий до трусів.
Коридор дуже вузький, працюють по одній людині. Тут жива черга. Коли одна людина стомлюється, набирає породи достатньо для вагонетки, до роботи стає наступний. Перший шахтар відпрацював свою норму. Відбійний молоток ненадовго вимикають, щоб зібрати породу. Господи! Джохайро, скільки років ти тут вже працюєш? У цій шахті 2 роки. Щодня, окрім вихідних? Так. Яка зарплата на місяць? 908 тисяч на місяць. Це 200 з лишком доларів, так? Навіть трохи менше. То який же тоді головний стимул? Мрія кожного шахтаря – знайти великий і гарний камінь. Тобто виходить, мрія така сильна, мрія про той смарагд, який змінить життя, що ти готовий роками чекати цей шанс і вірити, що це обов'язково станеться? Я в цьому не сумніваюсь. Рано чи пізно я знайду смарагд. Про що ти думаєш? Про що мрієш, коли працюєш відбійним молотком? За гроші ці смарагди я хочу дати освіту своєму сину, щоб йому не довелося так важко працювати, як мені. Як і в Джохайро, у кожного тут своя мрія. Коли я знайду смарагд, мрію вирушити подорожувати по світу. Я мрію знайти камінь, щоб купити будинок для моїх батьків і вивчитися на інженера. Я хочу знайти камінь за 2000 мільйонів і пожертвувати гроші бідним. Моя найбільша мрія – дати освіту моїм дітям і стабільність. Мета шляхетна, але пошуки смарагдів – це велика авантюра. Ніхто і ніколи не скаже напевне, скільки доведеться чекати своєї знахідки. Можливо, роки, а можливо, навіть усе життя. Головне – вірити. Можна я візьму відбійний молоток? Так, звісно. Спробуй. Бури отут і тут. Постарайся заплющувати очі і бережи ноги. Ага, я зрозумів. Стоячи? У масці неможливо дихати. Я спочатку не розумів, чому скидають респіратори. Справді важко. Тут бракує повітря. Добре, поїхали. Шари породи падають під ноги. На підлозі купи каміння. За свої 30 хвилин з молотком я повинен відколоти ще не 0,1 кілограмів. Дуже важко. Дуже. Тримати відбійний молоток дедалі важче, але його можна відкласти тільки у 2 випадках. Якщо скінчилися твої півгодини, або коли в породі засяють смарагди. Тоді шахтарі беруть тонший інструмент. Але доти ти маєш бурити без упину під дощем і з підземних вод з брудом. Що вам сказати? Не знаю. Моя мрія знайти смарагд зникає з кожною хвилиною. Пекельна робота! Дуже жарко, волого, задушливо. Важко, тому що цей відбійний молоток важить ого-го скільки. Дихаєш пилом, навіть у роті відчуваються ці дрібні камінці. Хоча може бути, знаєте, в усьому треба шукати позитивні моменти. Можливо, у роті є смарагди, і я їх наковтався. Друзі, це зразково-показова шахта. А уявляєте, коли вже в закинуті шахти люди спускаються просто для того, щоб випробувати долю на об'єкті, який вже закритий? Там умови ще гірші, ще небезпечніші. Але віримо в краще і працюємо. Травахо! У кінці робочого дня ми вивеземо з шахти кілька вагонеток з породою вагою близько 0,5 тонни кожна. А поки що ці кілька тонн треба надробити. Наступний шахтар уже готовий мене підмінити. Дивіться, які гігантські брили відвалились. Все, я свої півгодини відпрацював. Я мокрий наскрізь. До трусів, у прямому значенні слова. Судячи з усього, я ще й брудний. А вже ж відображенні і так видно, що... Хлопці, скажіть, скільки я приблизно зібрав у кілограмах? 75 кілограмів. У мене таке відчуття, що не 75 кілограмів, а 75 тонн. На жаль, смарагдів у породі не видно. Ох, зараз відхекаюся. Але де там? Породу час вантажити у вагонетки. Бери лопату.
Як думаєш, є смарагди чи нема? Нема. Тут точно нема. А звідки ти знаєш, що точно нема? Бо ми сьогодні не дісталися до гілки зі смарагдами. Тобто, як існує поняття «золота жила», так само і смарагдову жилу треба знайти? Так. Працівники практично впевнені, що смарагдів нема. Якби вони були, було б помітно, так? А вже ж, ми б уже помітили. Навіть щоб дістатись до смарагдів, іноді доводиться місяцями працювати, щоб потрапити в ту зону, де природа 40 мільйонів років тому почала створювати ці красиві зелені камені. Є смарагди чи нема, а шахтарям все одно треба очистити тунель від зайвої породи. Частина нашої бригади вже на горі, і ми відправляємо їм породу у відрах. Усе дуже просто. Відро, гак, фіксуємо. Раз, і готове до відправки. Потрусили трос, і вмикається лебідка. Тут краще дотримуватись правила «не стій під вантажем». Бачите, навіть людина, яка тут працює, не виходить. Якщо зірветься відро, 30 кілограмів. Зрозуміло, що добром не скінчиться. Відра з породою на горі. Свою зміну ми практично відпрацювали. Хлопці, піднімайтесь обідати. Заслужили. Чесно кажучи, я замотався. Робота не дитяча. Я тепер, коли буду бачити у ювелірних крамницях на вітрині смарагди, ох, я буду згадувати, якою працею дістаються. Виходимо в цей великий тунель. Клас. Добре дихається, бачу світло в кінці тунелю. Друзі, круто бачити, що є мужики, які здатні практично на все. Це не людина, а термінатор, у хорошому значенні цього слова. І він робить це, і мріє про те, що якось в одній із цих брил виявиться смарагд, який змінить життя і його, і всієї його сім'ї. Але смарагди так просто не знаходяться. Спочатку треба не на жарт попітніти. Напевне, в ті дні, коли шахтарі знаходять смарагдову жилу, робота йде веселіше. А зараз єдине, чого хочеться – просто подихати чистим повітрям. Як же це прекрасно – бачити світло і вибратися з підземелля. Ой, круто! Хлопці, дуже дякую за цю першу зміну. Попрацювавши у шахті, розумієш, таке до снаги не кожному. Кажуть, у МУСО є негласне правило – старатися не брати на роботу чоловіків, яким понад 25 років. Тут крутіше, ніж у великому спорті. З віком сили здоров'я для такої виснажливої роботи в умовах шахти вже може бракувати. Дорогою на обід я вирішив дізнатись, чи це правда. Хлопці дуже стомились. А як же? А скажіть, скільки в середньому займаються такою роботою? Я дивлюся, всі хлопці молоді, я не бачу літніх людей. У принципі, можна працювати, поки є сили. Якщо у літнього буде стільки ж сил, скільки у молодого, він буде працювати. Що не так? Починається якась дискусія. Судячи з усього, я зачепив складну тему. Намагаємося розібратись за допомогою гіда. Хлопці просять ненадовго вимкнути камеру. Знаєте, насправді, без камери хлопці сказали геть інше. Вони сказали, що працюють років десь 13-14, і потім їх звільняють. Отака реальність. Але це казали без камери. На камеру казати таке ніхто не готовий. Роботу в шахті хлопці коментують обережно, боячись втратити свій шанс. Але, судячи з їхніх слів, у смарагдову лотерею кожен грає на випередки з часом. І в глибині душі боїться не встигнути. Бо через 10 років ці хлопці зможуть лише коперсатись в залишках породи біля річки. Але такі думки шахтарі стараються відганяти. Тим паче, що попереду найкраща частина дня – обід. Мужики, смачного! Дякую. Подивимось, що їдять шахтарі і звідки у них такі сили. Сеньорито, здрастуйте. Що у нас сьогодні на обід? Свинячі ребра, риси, традиційна булочка. Оце так їжа. Слухайте, круто. Мужики, скажіть, а так смачно годують щодня? А вже ж, щодня так. За рахунок компанії, так? Так. Круто. А тільки обіди дають? Сніданок, обід і вечерю. Повноцінне триразове харчування. Харчування хороше і мінімальна зарплата. Трохи більше, як 200 баксів. Для Колумбії, як бачите, враховуючи кількість охочих, робота запитана. Високооплачуваною її не назвеш. Але в шахти прагнуть не ті, хто робить ставку на зарплату, а ті, хто не втрачає надії знайти смарагд своєї мрії і миттєво розбагатіти.
Друзі, зверну увагу, що в мене тремтять руки. Це, мабуть, через те, що було дуже сильне напруження в м'язах, коли я працював відбійним молотком. Бо взагалі руки в мене не тремтять. Дивіться, от тримаю кісточку, і руки тремтять. Хлопці, ще в когось після молотка тремтять руки? Так, постійно. Так? У нього ще й ноги тремтять. Все, постарів. Після обіду пусту породу із шахт скидають у яр. Ми з хлопцями засмучені, але світ на виворіт завжди показує правду життя. А вона полягає в тому, що смарагди можна не знаходити місяцями і навіть роками. Це і є парадокс життя у Мусо. Шанс є в кожного, і коли це станеться, невідомо. Цього може взагалі не статися. Так, ти будеш роками вдивлятися в породу і за невеликими білими вкрапленнями намагатися передбачити успіх, сподіватися, що колись смарагд засяє тобі у відповідь, і що ти все життя рився в породі недарма. А от чи пощастить, відповіді на це питання нема. У шахтах є гілки-самці і гілки-самиці. У гілках-самицях знаходять смарагди, а гілки-самці вказують шлях до каменів. Бачиш, у цьому камені сьогоднішньої породи є світлі вкраплення. Така світла порода може бути тільки у гілці самиці. Думаю, сьогодні ми натрапили на гілку, у якій точно будуть смарагди. Чи значить це, що вже завтра хлопці знайдуть довгожданні камені, сказати важко. Було б дуже прикро дізнатися, що я промахнувся буквально на один робочий день, і коштовну жилу хлопці знайшли без мене. Як журналісту мені було б прикро, але по-людськи я бажаю, щоб саме так і сталося. Адже кожен із цих хлопців працює так тяжко, що заслуговує на смарагд своєї мрії. Це справжня лотерея. Смарагди – дивовижні камені. У шахті може працювати тисяча людей протягом 5 років і нічого не знайти. А потім у шахту спуститься один щасливець і знайде той самий смарагд. Така доля. Як вас звати? Йохан. У вас брекети, і мені здається, вони зі смарагдами. Я помиляюся чи ні? Так і є. Я так притягую смарагдову удачу. Друзі, ось що значить справжні фанати своєї справи – робітники смарагдових шахт Колумбії. Мусо – місто мрійників. Воно живе надією на удачу. На неї полюють і в смарагдових шахтах, і біля смарагдової річки, і на центральних копальнях, і навіть на центральній площі міста. До того ж, у дуже незвичний спосіб. Проходячи тут ввечері, я побачив курею-візочку. І це не просто кури. Це призовий фонд однієї з найпопулярніших лотерей у містечку Мусо. Якщо подивитися на табличку, це відділення лотереї. Здрастуйте, хто тут хазяїн? Ваші курочки? Так. Покажіть. Бачите, намальовані призи. Друзі, я такого ніде у світі не бачив. Скільки коштує білет? 10 000 песо. А коли результат? Завтра зранку. Дивіться, можна символічно виграти 500 000 песо. Можна виграти курку. Можна виграти колонку. Це все лотерея. А ось ще розігрують лотерею. Це якась машинка на радіокеруванні. Ляльки. Прикольно. Ну що, випробуємо долю? Спробую виграти курку. Тим паче, що в столиці в Боготі ми були на ритуалі у так званого диявола, який начебто гарантує, що після його чаклунства люди виграють в лотерею. Я син диявола. Можу будь-яку людину зробити багатою. Щоправда, в Боготі ці чари не спрацювали. Але може, який диявол, такий і виграш? На мільйон магії забракло, а раптом стане на курку. Можна вибрати будь-який, чи треба верхній зривати? Любой. Я хочу погортати, подивитися номери. Може, мені трапиться щасливий номер? О, 3-3-3 і 6-6-6. 6-6-6 – це число диявола. Якщо цей білет виграє і я отримаю свою курку, значить, можливо, ритуал спрацював. Ну, а якщо не виграю, значить, не спрацював. А як дізнатись результати? Де? Завтра вранці вивісять на дошці. Друзі, ось дошка, де пишуть виграшні номери. Постає питання, як переконатися в чесності лотереї? І де гарантія, що номери не підтасовують, а призи не віддають своїм? Секрет саме в цій дошці. На ній вивішують результати державної лотереї. І ті номери, які стали виграшними в національній лотереї, вважаються виграшними і у дрібних організаторів. Дуже азартний народ.
Тримайте. Щоб усе було чесно, продавчиня на білеті записує моє ім'я. Тримай. Удачі. Дякую. Можливість збагатитися є тут буквально на кожному кроці. Подивіться уважно. Стоїть машина. І це теж лотерея. Написано, сьогодні грає отакий Міцубісі. Наш інтерес не лишився непоміченим. Продавчиня білетів тут як тут. Скільки коштує білетик? 120 тисяч. Слухайте, дорога лотерея. 120 тисяч – це… Оце так. 33-35 доларів – це такий дорогий білет? Це зі знижкою. Зі знижкою. Слухайте, я не знаю, чи в мене вистачить. Наприклад, за ці білети люди ще не внесли повної суми. А, бачите, яка система? Якщо в людини не було із собою грошей, вона вносить передоплату, потім доплачує вже повну суму, і тоді їй віддають білет. Ви білет взяли в кредит? Так, сеньоре. Дорогий білет, так? Ні, сеньоре. А що, як я виграю машину за 40 мільйонів песо? Я вже якось вигравав 2 мільйони, 3 мільйони, 5 мільйонів. На що ви витрачали гроші? Купував запчастини для машини. Мабуть, тепер чоловік вирішив не бути дріб'язковим і виграти всю машину. А ви Гуакеро? Так, Гуакеро. Приїхав з копалень. А ви сьогодні нормально назбирали каменю? Так, дрібні знайшов. Покрили хоча б вартість білета? Так, звісно, сеньоре. Як вас звати? Какао. Какао, я бажаю вам удачі. Сподіваюсь, що завтра ви виграєте машину. Вона вам потрібна. Дякую. Ласкаво просимо в Мусо. Дякую, дякую. Друзі, просто фантастика. Люди, які живуть лотереєю, тому що живуть за рахунок смарагдів, грають у лотерею. А хто проводить цю лотерею? Хто визначає призовий фонд? Це ваша приватна ініціатива? Це моя лотерея. Тобто ви купили машину, роздрукували білети і самі проводите розіграш? Так і є. Порахуємо математику. Машина 2005 року. Вона в Колумбії коштує приблизно від 8 до 12 тисяч доларів. Максимально можна продати 1000 білетів. Давайте просто порахуємо. 120 тисяч розділити на 3800. Це курс на сьогоднішній день. 31 долар за білет. І помножити на 1000 виходить 31 тисяча 500 доларів. Виручка з лотерейних білетів. А машина коштує десь 10 тисяч доларів. Тобто прибуток в родини 20 тисяч доларів. Тобто основа бізнесу проста. Вартість усіх білетів значно більша, ніж вартість машини. Але вся тисяча ніколи не продається. Тобто для вас це теж лотерея? Так, звісно. Більш азартного міста я в своєму житті ще не бачив. Куди вже тому Лас-Вегасу? Та якщо вже так заведено, то й ми гульнемо на всі. Побажайте мені удачі. Удачі вам. Результат буде завтра. Якщо виграєте, ми подзвонимо. Для цього залишаю свої контакти. Комаров. А раптом. Дякую, сеньоро. Це фантастика. Я вже бачу мопед. Азарт – страшна річ. Починаєш з одного білетика, а далі зупинитися просто неможливо. Я сьогодні зроблю максимальні ставки. Добрий вечір. Здрастуйте. Дивіться, я сьогодні граю на великі гроші. Скільки коштує білет? 25 тисяч. Беру. А ось іще таке розігруємо. Що, можна виграти таку каблучку зі смарагдом? Так, зі смарагдом. Білет усього 10 тисяч песо. Давайте. Не знаю, на що мені каблучка, просто хочу перевірити удачу. Тобто до мого набору додається ще один лотерейний білет, будь ласка. Каблучка, мотоцикл, курка, півень, пиво, і колонка, і машина. А хочете лотерею на ланцюжок? Подивіться, що тут діється. Просто на вулиці. Можна виграти ще й отакий золотий кулон. Такого клієнта, як я, прогавити не можна. Кулон дають приміряти. Сань, як я на вигляд? Непогано. Непогано? Золото, діаманти і смарагди. Повний набір розкошів. Але хорошого потрошку. Так, дякую. Скільки коштує білет? 50 тисяч. Господи, ви мене розорите. 50 тисяч – це теж не дешево. Це понад 10 доларів. Дівчата, дівчата! Бачите, тут якась така движуха, як теж такі бариги. Удачі. Я купив практично всі білети і перевірю свою удачу. Ну,
Друзі, ми повертаємося в те саме місце. Результати лотереї вже відомі. Будь ласка, 8, 8, 6, 7. Ну що, здається, я нічого не виграв, бо такого номера я точно не пам'ятаю. Друзі, словом, ми маємо чергове підтвердження, що жити лотереєю – це не найнадійніший спосіб отримати гроші. А проте всі жителі Мусо щодень знову і знову стараються впіймати удачу. Але вдається це одному на мільйон. На околицях Мусо живе саме така людина – мільйонер, який розбагатів на смарагдах. Хто-хто, а він, напевне, має знати, як привабити удачу. Дім нашого героя отам у лісі. Я на своїй старенькій машинці тут не розвернусь. Пройдемо 50 метрів пішки. Ну і їхати до смарагдошукачів без подарунка – це просто злочин. Думаю, ви вже здогадалися. Подарунок у цих місцях може бути тільки один – ящик пива. Машину на сигналізацію поставив? На сигналізацію? Пік-пік! Я навіть ключів не діставав із замка. В теорії, наша колимага біля дому мільйонера навряд чи когось зацікавить. Принаймні, я так думав, поки не побачив, що стоїть на мільйонерській парковці. Це, звісно, дивно. Мені сказали, що тут живе мільйонер, а машинки такі скромні, старі. І знизу не мільйонерська хатка. Може, його будинок на горі? Буенос Тардес! Здрастуйте. Мене звати Діма. Дуже приємно. Мігель. Це вам традиційний подарунок? Дякую, дякую. Заходьте. Можна зайти? Дружино, іди познайомися з моїм гостем з України. Буенос Тардес. Як вас звати? Обейра Гайтан. Мене до вас направили як до місцевих мільйонерів. Це вона мільйонерка. Жарти жартами, але Мігель і Обейра – власники чималого будівельного бізнесу. Весь свій капітал пара вкладає в нерухомість. Це проєкт нашого котеджного містечка. Ми отут. А це будинок, який на горі. Це будинки, які ми вже збудували. Ага. Але це тільки один з моїх проєктів. Усього їх у мене три. Тут же мені показують проєкт другого містечка. Ого, тут масштабніший проєкт. А що належить вам? Тут усе моє. А скільки тут будинків? 118-119 будинків. Оце так. Ну і масштаби. У Мусо всі мріють про будинок. Схоже, Мігель втілює цю мрію для всіх жителів міста зразу. І щоб продемонструвати досягнення не тільки на папері, веде нас до готового котеджу. А скільки коштує такий будинок? 100 тисяч доларів. Ви сказали, що внизу теж ваше будівництво? Будуємо дім для мого знайомого. Йому не було де збудувати житло, і я подарував йому ділянку. Ви подарували ділянку? Оце так. Я по-дружньому приніс півця, а виявляється, тут подарунки трохи інші. Обейро, Мігелю, у мене до вас головне питання. Що за смарагд, який змінив ваше життя? Я працював на шахті Коскоес. Це був 91-92 рік. Я пішов туди працювати, знаючи, що із шахти можна винести смарагд. Ми розробляли шахту. Прокопали її на 1200 метрів, і все це без єдиного центра. Працювали за їжу. Іначе була угода з хазяїном, що зі знайдених смарагдів ми отримуємо відсоток. Але це була брехня. Коли я приносив камені, шеф завжди казав, якщо це все, що ти приніс мені, то скільки ж ти приховав? Він не ділився. Тому якщо ти хотів заробити хоч щось на смарагді, його треба було тихенько поцупити. Ви самі сказали, що камінь треба поцупити, акуратно сховати. Згадайте той день і той камінь. Як ви його побачили? Як ви його сховали? Того дня я, як завжди, без ілюзій і особливого бажання, пішов на роботу в шахту. І, працюючи відбійним молотком, помітив, що у породі поблискують маленькі смарагди. Що далі я дробив породу, то кращі камені траплялись. І тоді, щоб потай взяти один, я непомітно штовхнув свого напарника. Він упав на сусіда, а той – на наступного. Поки всі падали як доміно, я хутенько кинув смарагд собі в чобіт. Ваші партнери отак стояли за вами. І як ви зробили?
Я просто всіх штовхнув. Ми впали. І кинув камінь у чобіт. Можливо, хтось зараз осудить вас, скаже, ну як, це ж не чесно. Це ж твої компаньйони, чому ти їх відштовхнув? Вони заробляли більше за мене. Поки я працював молотком, камені летіли навколо, і вони могли їх підібрати. А я не мав права спинити молоток, щоб підібрати смарагд. На мене не кричали б і вигнали б із шахти. Тобто виходить, у того, в кого молоток, руки зайняті? Я пробував, я знаю, як це. Виявляється, у цій справі стільки тонкощів, що через недосвідченість я просто не міг помітити, як усі мої колеги, які стояли позаду, спокійно складають смарагди у кишені. А був якийсь контролер, який стежив за тим, щоб усі камені хазяїна не опинились в чоботах? Так, завжди були контролери. Тобто це у вас так швидко спрацювала кмітливість? Щоб ніхто не побачив, треба відштовхнути суперників. У мене був величезний стимул. Він у цей час голодував вдома. Ми були дуже бідні. Спали на матраці на підлозі. У нас навіть телевізора не було. Я постійно думав про майбутнє моєї дружини і шестимісячної доньки. Тепер я розумію, чому ви так вчинили. Мабуть, було цікаво подивитися, що там у чоботі, коли ви вийшли з підземелля. Серце з груди вистрибувало. Під кінець зміни я сховався і подивився, тому що згорав з цікавості. Не міг дочекатися, коли вийду із шахти. Ні, ну так ви розумієте, що ви тоді ризикували. Краще було б у цих чоботах дійти додому. Ні, я спочатку добряче оглядівся навколо. Той камінь був у нас вдома 8 днів, поки ми шукали покупця. І ми щодня діставали і дивилися на нього. А скільки каратів? 57 каратів. 57 каратів? Це божевільні гроші. Скільки коштував цей камінь? 30-35 тисяч доларів. Будьмо відверті. Я очікував почути більшу суму. Це, звісно, великі гроші, але це не межа мрій всіх людей у місті Мусо. Деякі машини дорожче коштують. Усі мріють знайти одразу за $1,000,000. Що ви зробили з цими грошима? Спочатку ми купили квартиру у Боготі. Десь за 10 тисяч доларів. Взяли її, щоб жити там з тестами і тещею. Квартира була не в найкращому районі. Тесть був такий щасливий з нами жити, що сказав, візьміть мої гроші, підіть купіть іншу квартиру і живіть там. Тесть додав нам десь 10 тисяч. Я купив другу квартиру, а згодом взяв кредит і на третю. А чому ви, продавши перший дорогий камінь за 35 тисяч доларів, не обмежились однією-двома квартирами, а почали набирати кредити? Щоб заробити капітал. А якби не вийшло, якби не продали квартири дорожче? У мене завжди була чуйка на бізнес. Купуючи квартиру, я вкладав гроші в котлован. Скільки ви заробили з цих перших 3 квартир? Першу квартиру я купив за 10, а продав за 20. Другу теж купив за 10, а продав за 20, а третю купив за 70 і через якийсь час продав за 170. З цими грошима я повернувся у Мусо, щоб купити тут землю. Виходить, ви заробили 125 тисяч доларів на 3 квартирах. Скільки у вас тут землі в гектарах? У нас тут 18 гектарів. 18 гектарів? Я тепер не питаю, чому у вас така скромна хата. Я тепер розумію, що це у вас просто база. Я живу скромно. У мене нема розкішної машини, звичайнісінька. Ми всі гроші вкладали у справу. Ви продали камінь за 35 тисяч доларів, а тепер порахуємо ваші сьогоднішні статки. До мене після вашого інтерв'ю прийде податкова інспекція. Не бійтесь, це виходить не в Колумбії, ніхто не побачить. Зараз мій капітал близько $1,000,000. Гідний приклад. Усе завдяки смарагду. І тому, що я не пропив гроші. Якби я почав випивати, то лікеро-грілчаний завод збанкрутував би. Мігель, звісно, все переводить на жарт, але у цій історії є один показовий момент. До речі, ви сказали, що ви були з відбійним молотком, а хлопці, які стояли позаду, в чоботи ховали більше. Ті хлопці, які ховали в чоботи більше, вони зараз теж багаті? Одному з них мені довелось подарувати землю, щоб йому було де жити.
Тобто в них нема грошей? Нема. А причина все та ж? Оці дискотеки, гулянки і веселощі на вулицях? Дискотеки, жінки, танці. У Мігеля й Обери підхід інший. Вони вкладають у будівництво. Їдьмо подивимося, як будуються ваші проєкти. А вже ж, їдьмо. Весь цей час мене не покидала одна думка. Виходить, багато з тих, кого ми зустрічали в Мусо, трохи заощадивши, могли б, якщо не повторити, то хоча б наблизитися до успіхів Мігеля. Дженсі і Снайдер вже кілька разів знаходили смарагди більш, ніж за $1000. Ліна – за $5000. А Соледат якось дістала із річки камінець вартістю з невеличкий дерев'яний дім. У кожного з них знайшлось, куди витратити гроші. Тим часом Мігель показує, у що вилилася його знахідка. Отут починається мій комплекс Есмеральда. Цей будинок я продав просто з машиною. Раніше це була моя машина. А тут цього тижня почнуть будувати багатоквартирний будинок. Цей будинок коштуватиме приблизно $100000. Це теж усе ваше? Так, теж на продаж. Покупець тут збудує супермаркет. А тут буде кафе з оглядовим майданчиком. Уявляєте, пити каву з таким краєвидом? У вас, звісно, масштабні плани. Це теж все ваші будинки? Так, звісно. А тут я хочу збудувати будинок, щоб розіграти лотерею. Тобто? Продамо 1000 білетів. Чий номер випаде, той виграє будинок. Тобто це так само, як на площі розігрують курей, старі машини і іграшки? Точнісінько так само. Будинок коштує $70000. Я зроблю 1000 лотерейних білетів, кожен продам за $100. Тобто виходить, вклали 70, отримали 100, 30 заробили? Так, можу заробити 30000, а можу і прогоріти, якщо не продам усі білети. Усе-таки місто Мусо і місцеві жителі не можуть жити без лотереї, взагалі ніяк. Так. А ось і реклама. Прикольно. Лотерея «Мій дім у Мусо». 186 квадратних метрів, двоповерховий, повністю готовий до в'їзду, є всі документи. І уявляєте, білет можна купити в кредит на один рік. І знову жити надією. До речі, дуже символічно, тому що більшість людей, які збирають смарагди в річці, кажуть, що мріють про свій будинок. То скільки білетів візьмеш? Я вже намагався виграти курку. Навіть курки не вийшло. Курки не вийшло, а будинок, може, і виграєш. А зараз я покажу наш найбільш преміальний проєкт. Тут навіть таке буває? Так, звичайно. На пагорбі. Цей будинок ми будуємо для мого друга із Боготи. 400 квадратних метрів. Тут буде басейн. На горі вертолітний майданчик. А це буде зона барбекю, сауна і джакузі. Скільки буде коштувати така фазенда? Близько $250000. Такого рівня фазенда з басейном, з джакузі, з вертолітним майданчиком, 400 квадратних метрів, у нас коштуватиме мільйони більше. Скільки ви заробите на будівництві цього будинку? Десь $20000-30000. Я думаю, ви побудуєте весь проєкт під ключ десь за рік, так? Маємо збудувати за 7 місяців. А тепер згадаємо ваше колишнє смарагдове життя і життя більшості людей Мусо, які живуть з видобутку смарагдів. Скільки треба часу, щоб на смарагдах заробити $20000-30000, якщо випадково не трапився унікальний камінь? Мінімальна зарплата шахтаря в Колумбії – $250. Щоб заробити такі гроші, треба приблизно 3 життя. 3 життя. А ким працює чоловік із Боготи, який будує такий шикарний дім із джакузі, з басейном? У нього був смарагдовий бізнес. Тобто все-таки прикладів, коли люди розбагатіли, використовуючи смарагди, достатньо? Так, це приклади, коли люди добре розпорядилися знахідкою. Смарагд – це гроші на один раз. Куди важливіше – добре подумати і правильно вкласти гроші. Насправді, мабуть, ви сказали найважливіше з того, що я почув у цьому місті. Важливо
не шукати камінь, який забезпечить тебе на все життя, тому що ймовірність дуже мала. Як і ймовірність виграти в лотерею. Важливо правильно розпорядитися тим, що в тебе вже є, і не втратити те, що ти знайшов. Мігеліо, дуже дякую за інтерв'ю, за те, що ви мотивуєте людей рухатися далі і отримувати більше. Дякую за зустріч. А від себе скажу, що у нас тут, у Мусо, є земля, куди можна добре інвестувати. Справжній бізнесмен одразу пропонує купити землю. Я подумаю. І, звісно, ми не можемо поїхати, не залишивши Мігелю дещо на згадку. Це традиційна українська вишиванка для вас. Дуже дякую. А це для вашої чарівної дружини. Дякую. Далі. Шапка справжнього козака. Тепер я українець. Віночок для вашої. Окей. Теж мені? Ні, для дружини. І це підкова. Підкова на щастя. Дякую. Ну і в вашому регіоні без такого українського подарунка не обійтися. Горілка з перцем. Дякую. Чи ви не п'єте? Ні, бо витрачу всі гроші. Тобто горілку не дарувати? Ні-ні, давайте. Авантюрні жителі міста Мусо не залишають спроб знайти смарагд за мільйон, бо щодня чують історії про щасливі знахідки, як у Мігеля. Але є важливий нюанс. Крім везіння, в житті важливо працювати, а не просто сподіватися на диво. А знайшовши камінь, не пропивати його, а знайти можливості, куди інвестувати гроші, бути відповідальними за своє майбутнє. Багатство рідко приходить у вигляді одного каменя. Камінь може стати просто сходинкою у нове заможне життя, якщо правильно ним розпорядитися. Приклад цього чоловіка доводить, що успіху досягає той, хто працює, а не сподівається на диво або виграш у лотерею в прямому і переносному значенні. Головне – вміти розгледіти і не прогавити свій шанс, коли життя тобі його дає. І працювати, і ще раз працювати. Дивіться в наступній програмі «Прокляття смарагдових скарбів Мусо». Майже всі мої товариші померли від руки своєї ж банди. Ми відкриємо найдраматичніші сторінки історії Смарагдового міста. Смарагдові війни. Скільки людей ви вбили? Не знаю. Не можу злічити. Проведемо ексклюзивне інтерв'ю з кілерами протиборчих банд. Коли вдерлися вбивці, всіх жінок замкнули в кімнатах і туалетах, а решту почали просто вбивати. Потрапимо на секретну базу Смарагдової мафії. Кажуть, що тут у стінах схована зброя і смарагди. Доторкнемося до небачених розкошів. Такий багатий дім, така територія. І до страшенних злиднів. Це називається нетрі. У найбагатшому регіоні, де є найдорожчі смарагди у світі. Щоб розгадати загадку головного багатства і прокляття Мусо. Нічого не можу вдіяти. Я його чекаю. Я його бачу. Я живу цим.